Позитивні емоції та щирі посмішки. У художньому музеї Дніпра організували майстер-клас з петриківського розпису для дітей з інвалідністю. Могли долучитися й батьки. Хлопці-дівчата навчалися малювати та опановували техніку петриківського орнаменту. Секретами майстерності з дітлахами поділилася дніпровська художниця, чиї роботи прикрашають зали музею. Як це було, бачила знімальна група «Відкритого». Мережево барв – так називається авторська виставка майстрині петриківського розпису Вікторії Тимошенко. Художниця виводить пензлем понад 35 років. Це мистецтво у її родині передається від покоління до покоління. Жінка розповідає, що її бабуся розписувала петриківкою власну хатину. Опанувати мистецтво розпису художниці допомогла матір. Тепер секретами майстерності ділиться і сама Вікторія. Кожна людина, яка приходить на виставку, яка дивиться на роботи, на якісь, да, і вона думає, чи зміг би я так, да? Навіть не навчаючися в якомусь закладі. Тобто я вважаю, що потрібно кожній людині дати таку можливість. Петриківський розпис – це техніка. І коли ти знаєш послідовність цих мазочків, то все тоді виходить дуже чудово. Перші фарби петриківські майстри робили самостійно – з відвару трав та овочів. Нині для створення малюнку знадобляться гуаш та клей. Раніше використовували яєчний жовток, сьогодні використовують клей ПВА. Він закріплює фарбу і робить її більш густішою, тоді він краще лягає на пензлик. У майстер-класі з петриківського розпису взяли участь діти з інвалідністю від 10 до 17 років та їхні батьки. Вмочуємо повністю пензлики, якими ми з вами робили підкладочку, повністю, щоб вся шерстка у нас була в жовтому кольорі. Намалювала пташку з квітами як символ щастя і Настя. Долучився до творчого процесу і батько дівчинки. Чтобы она узнала для себя что-то новое, отложилось в нем какие-то интересные эмоции, встречи. Я очень хочу, чтобы она развивалась в этом контенте. То есть ей нравится рисовать, ей нравится лепить. Майстер-клас організували представники однієї з благодійних організацій. Кажуть, дітям з інвалідністю необхідна особлива увага. До того ж, такі заняття розвивають дрібну моторику, творчість, креативність та заспокоюють нервову систему. Ми проводимо різні конкурси, фестивалі, майстер-класи. Це розвиток для них. Діти, які з вадами, у них немає доступу до таких майстер-класів. Малюнки, що зробили власноруч, дітлахи забрали з собою на пам'ять. А ось переглянути роботи авторки виставки можна до 9 травня у художньому музеї Дніпра. Марія Требошенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».